Українські спецпризначенці завдали удару по російській авіабазі в Сирії. Про це пише видання «Київпост» з посиланням на власні джерела. Спецоперацію провели минулого тижня фахівці Головного управління розвідки. Вони атакували дроном «Куверес», який фактично належить армії РФ та розташований на схід від Алепо. Відомо, що спецпризначенці знищили російський комплекс РЕБ, а потім вдарили дронами по російських об'єктах на Литовищі. І зараз з нами на зв'язку Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. І нагадаю нашим глядачам про збір на магури для ГУР. Нашим розвідникам дуже потрібні ці морські дрони для знищення кораблів окупантів. Будь ласка, долучайтеся, кожна ваша гривня на вагу золота і допомагає нашим військовим видворяти ворога з нашої землі. Отже, задонатьте і... Задонатити ви можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Пам'ятайте, що важлива будь-яка сума, гривня 5, 10 чи 100. Будь ласка, допомагайте нашим військовим і нашим розвідникам. Поки люди донатять, пане Андрію, скажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, нам подробиці от цієї операції в Сирії, те, що можете. Насамперед, головне, ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати. Так, ЗМІ, поважні ЗМІ повідомляють і джерела повідомляють. Але факт залишається фактом, ну, хтось таки атакував цю російську базу в Сирії, і є відповідні наслідки, ураження. І, ну, вочевидь, держава-агресор має нести відповідальність за свої незаконні дії в різних куточках світу. Воєнні злочинці мають бути покарані. Будемо сподіватися, що це не востаннє. Пане Андрію, а які наслідки буде мати операція туарегів, повстанців у Малі щодо знищення вагнерівців? Ну, бачите, в різних куточках фігурує інформація. Ось нещодавно був Судан, потім Малі. Є ще декілька країн, які, ну, події в яких не отримували розголосу в засобах масової інформації поки що. Ось Сирія. Ну, вочевидь, мова йде про те, що монополія в сфері ось такої бандитської, піратської, так званої діяльності ПВК російських в світі, в Африці, зокрема, ну, вона точно добігає кінця. І з'являються сили і протидії, які можуть ставити цих злочинців на місце. Є іміджеві втрати, і про це сьогодні говорить весь світ. І, власне, бурхлива реакція і вий на болотах також цьому яскраве підтвердження. Є конкретне, зокрема, і військові наслідки. Після подій в Малі, зокрема, вже відомо про перекидання туди додаткових частин російських найманців і терористів з інших куточків, зокрема, Африки. Це змушує ворога витрачати, відволікати сили і засоби, витрачати додаткові ресурси на захист власного контингенту. В цілому дуже добрі процеси і велика подяка тим сміливим, героїчним людям, які роблять подібні операції, власне, в різних куточках світу. І вочевидь, оскільки це було в минулому і зараз лише набирає обертів, то далі буде більше. А яку роль у цій операції відіграв ГУР? Ну, не скажу, перепрошую. Ще раз можемо повторити ту саму мантру, не можемо ані підтвердити, ані спростувати. Ну, але джерела кажуть різне. І насправді, ще раз можемо повторити, що російські злочинці, а ПВК «Вагнер», як і інші ПВК, ніякі це не приватні військові компанії, це крила, військові крила і продовження російських спецслужб. Це вбивці, це пірати, це мародери. І, звичайно, те, що з'являються сили, які борються з ними в всьому світі, це добре. Можу лише нагадати те, що генерал Буданов, очільник ГУРМО, ну, власне, говорив про те, що російських злочинців буде покарано по всьому світові. Пане Андрію, різниця інформації стосовно кількості знищених вагнерівців під час цієї операції туарегів, є вже точна цифра, скільки вдалося повстанцям знищити і захопити в полон? Цифра уточнюється. Стосовно полонених, ну, можемо, із того, що відомо, то полонених було більше, але деяких з них було обміняно одразу на місці. Ну, так, польові обміни бувають. Така інформація була. Раніше з'являлася інформація, що повстанці хочуть передати Україні полонених вагнерівців. Чи вдалося перевірити цю інформацію?
Стосовно даного чутливого питання, треба ще зачекати. Це вже не перше знищення групи вагнерівців в Африці. Ви казали, що було ще кілька, які поки що не афішуються. Чи будуть ще? Я можу поділитися інформацією, що так будуть. І за наявними даними, професійні і патріотичні люди готують вже наступні заходи по зменшенню спроможностей держави-агресора і в Африці, і в інших куточках земної кулі. Пане Андрію, росіяни другу ніч поспіль атакують дронами передмістя Києва. А в чому особливість у цієї російської стратегії? Чого домагався ворог? Постійна зміна тактики і постійний пошук якихось нових прийомів, які би дозволили відволікати українські сили і засоби протиповітряної протиракетної оборони, виснажувати їх, ну і, власне, шукати нові маршрути. Цього разу ми бачили, як і авіація підіймалася стратегічно, але розвернулася, не випускала ракети, але масовані дронові удари і також з використанням так званих відволікаючих дронів-обманок. Тобто ворог розуміє, що попередні тактики, ну, певною мірою вичерпують себе, і показники повітряних сил по знешкодженню тих самих шахедів постійно на досить високому рівні. Тому так, шукають нові можливості. Ну, але, відповідно, і українські сили безпеки і оборони шукають нові шляхи протидії цьому. Пане Андрію, українські спецслужби запустили проєкт «Хочу до своїх», який дозволить обмінювати от полонених українців на тих зрадників та колаборантів з Росії. Розкажіть детальніше про цей проєкт. Черговий гуманітарний проєкт, українська гуманітарна офіційна державницька ініціатива від координаційного штабу з питань поводження з полоненими. Можу разом з проєктами «Хочу жити» для російських військовослужбовців, які хочуть здатись в полон, і інші, які зорієнтовані на «Хочу знайти» для сімей російських окупантів, які шукають інформацію про загиблих в Україні загарбників, безвісті зниклих або полонених, Україна таку інформацію надає. І ось сьогодні новий проект, можу також повторити, що «Чемодан, вокзал, Росія» – це тепер не лише патріотичне і романтичне українське гасло, а конкретний інструмент, коли зрадники і колаборанти можуть потрапити до омріяних боліт, якщо хочуть, якщо їх заберуть. А Україна отримує додаткові інструменти забирати своїх громадян, рятувати українців з ворожого полону. Підкреслю, що це все відбувається виключно із власної згоди, яка зафіксована заявами відповідних засуджених осіб за злочини проти української державності і за готовності, з умов готовності Російської Федерації забирати тих, з ким вона, ну, скажімо так, вчинила, такі речі цілком можуть бути підтримані. Це не лише інформація, це не лише можливість для зрадників, колаборантів різних рівнів, штибів, гатунків і мастей повертатись до так званої Російської Федерації. Це можливість для українців, які за різних обставин пішли на співпрацю з ворогом, переглянути свої дії і, власне, припинити таку співпрацю. Це можливість для українців повідомити про факти зради, і якщо які їм відомі, і факти роботи ворожих спецслужб. І, власне, після запуску проекту на додаткові лінії комунікації, чат-боти, інші інструменти і канали зв'язків проекту, чимало інформації з'явилось, які вже корисні і використовуються дані для боротьби з російськими спецслужбами, і в тому числі з'являються нові бажаючі серед засуджених, щоб їхні історії були оприлюднені, щоб Росія їх не забула і вони потрапили додому. Тому все згідно українського законодавства, захистом прав людини і захистом наших національних інтересів. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України.